комісії. Юрій Крикунов, будь ласка. Олег Володимирович, шановні присутні, дозвольте оголосити протокол номер 3 засідання лічильної комісії першої сесії Київської міської ради 8-го скликання від 1 грудня 2015 року. Присутні: Крикунов, Осадчук, Вахель, Поживанов, Дідовець, Костюшко, Ясинський, Кутняк, Картавий, Новіков, Калініченко. Слухали про результати таємного голосування на виборах заступника міського голови, секретаря Київської міської ради. Всього було виготовлено 121 бюлетень. Погашено бюлетенів – 5. Видано бюлетенів депутатам та Київському міському голові – 116. В скринці виявлено 116 бюлетенів. З них подано голосів «за» – 80. Подано голосів «проти». Подано голосів «проти» – 13. Подано голосів «утримався» – 20. Визнано недійсними – 3. Не брали участь у голосуванні – 5. Тут я маю зачитати один момент, я прошу дати мені на це дозвіл. Оскільки інше у нас не передбачено регламентом Київради, лічильна комісія вважала за можливе застосувати аналогію закону України про місцеві вибори, частину 27 статті 79, а саме, недійсними вважаються виборчі бюлетені, на яких зроблено більше як одну позначку, або на які не зроблено жодної позначки. Згідно з таким рішенням, саме 3 бюлетені було визнано недійсними. Пункт номер 2. Обраним заступником міського голови, секретарем Київської міської ради вважати Прокопіва Володимира Володимировича. Дякую. Від імені депутатського корпусу вітаю заступника міського голови, секретаря з цього моменту вже Київської міської ради Володимира Володимировича Прокопєва. З обранням на цю посаду, і якщо у вас є можливість в слово, займайте, будь ласка, місце в президіумі, Володимир Володимирович. І я зараз вже підписую рішення Київради про обрання Прокопєва секретарем Київської міської ради. Друзі, я вам дякую всім за довіру насамперед. Я хочу вас запевнити в тому, що це для мене не ще один щабель в кар'єрі, а це для мене велика відповідальність, яку я буду нести і сподіваюся, що буду нести з честю. Я зроблю все можливе для того, щоб наші 5 фракцій, які є в Київській міській раді, стали однією командою. Не буду мати довгої промови зараз. Ми маємо дуже мало часу в зв'язку з виборчим процесом, мали затримку в роботі комісій. Я буду просити зараз проголосувати вас і сформувати всі комісії, щоб ми мали повноцінні робочі органи. Крім того, ми маємо кілька петицій, які набрали більше 10 тисяч голосів. Одна з яких стосується недопущення знищення архітектурних пам'яток в місті Києві, інша стосується нічних маршрутів в місті Києві, і моїми першими дорученнями будуть, як секретаря Київради, доручення бюджетній комісії негайно зібратися і підготувати проєкт бюджету для прийняття його до розгляду, а також профільним комісіям розглянути відповідні петиції. Якщо ви дозволите, будемо приступати до роботи. Добре, Володимир Володимирович, я прошу вас зайняти своє місце в президії. Хочу надати голові лічильної комісії, чи вже Юрій Крикунов, будь ласка. Шановні члени лічильної комісії, я прошу всіх підійти, обов'язково підписати конверт, бо інакше це буде неправильно. Будь ласка, підійдіть, підпишіть всі конверт. Дуже дякую.
хвилинку паузи зараз. Продовжуємо роботу. Наступне питання про перелік та склад постійної комісії Київської міської ради 8-го скликання. Я ще раз хочу нагадати про зустріч з головами всіх фракцій. Ключове завдання. У мене прохання, увага, будь ласка, шановні депутати. Ми на принципах паритетності, справедливості, щоб чути один одного, підходили до питання розділу комісій, і впевнений в тому, що ми зараз серед кожної з політичних сил отримала комісії, які бажала мати, і впевнений в тому, що не тільки комісії, це і також велика відповідальність по кожному із напрямків, і наша спільна відповідальність, і окрема відповідальність кожної з політичних сил, яка очолює комісії. Я хотів би зараз надати слово, що стосується складу постійної комісії, Володимиру Прокоп'єву. Будь ласка. Шановні колеги, я дуже коротко. Я зараз зачитаю той проєкт рішення, який будемо вам пропонувати голосувати одразу в цілому. Це той компроміс, який ми знайшли з головами фракцій. Хочу звернутися зараз до тих депутатів, в яких є там своє бачення, яке, можливо, якимось чином відрізняється від того, яке було прийнято на Погоджувальній раді. Я би просив зараз вас не вносити корективи до цього рішення, а зачекати, поки будуть сформовані вже комісії, і до нової комісії регламентної зможете подати свої заяви, і будемо окремо приймати в випадку, якщо такі заяви будуть, окремо приймати рішення по кожній заяві кожного депутата окремо. Я зачитаю на стенограму проєкт рішення, який будемо вам пропонувати для затвердження. Отже, постійна комісія з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Странніков Андрій Миколайович, голова. Кузик Петро Миколайович, перший заступник голови з питань бюджетної політики. Маляревич Олесь Вікторович, перший заступник з питань інвестиційної діяльності. Костенко Людмила Васильівна, заступник голови. Яловий Володимир Борисович, заступник голови. Ясинський Георгій Ігорович, секретар. А також члени Веремієнко Ольга Леонідівна, Гончаров Володимир Валентинович, Горбунов Ярослав Володимирович, Дрєпін Антон Вікторович, Лєвін Володимир Ілліч, Никорак Ірина Петрівна, Павлик Віталій Андрійович, Сулига Юрій Анатолійович, Терентьєв Михайло Олександрович, Томасян Ваган Робертович, Чернецький Олег Станіславович, Шлапак Алла Васильівна і Руденко Олексій Павлович. Постійна комісія з питань транспорту і зв'язку
транспорту, зв'язку та реклами. Окопний Олексій Юрійович – голова, Антоненко Прохор Дмитрович – перший заступник голови, Галайчук Ігор Васильович – заступник голови, Задерейко Андрій Іванович – секретар, Борозенець Максим Іванович, Майзель Сергій Петрович Мандріївський, Валентин Миколайович Сагайдак, Ілля Вадимович, Харчук Сергій Васильович – члени комісії. Постійна комісія з питань містобудування, архітектури та землекористування. Міщенко Олександр Григорович – голова, Марченко Роман Вікторович – перший заступник з питань містобудування та архітектури, Кисельов Ігор Петрович – перший заступник з питань землекористування, Турець Владислав Володимирович – заступник голови, Харченко Олександр Володимирович – заступник голови, Картавий Іван Леонідович – секретар, а також члени. Баленко Ігор Миколайович, Балицька Ольга Степанівна, Банос Дмитро Миколайович, Бероцький В'ячеслав Якович, Зубко Юрій Григорович, Кримчак Сергій Олександрович, Мєліхова Тетяна Іванівна, Міхайленко Владислав Олегович, Назаренко Володимир Едуардович, Нєпоп В'ячеслав Іванович, Петровець Олег Федорович, Римаренко Сергій Григорович, Росляков Віталій Валерійович, Старовойт Володимир Миколайович, Шарій Володимир Васильович та Шкуро Максим Юрійович. Постійна комісія з питань культури, туризму та інформаційної політики. Муха Вікторія В'ячеславівна – голова, Бенюк Богдан Михайлович – заступник голови, Пожеванов Олександр Михайлович – секретар, Березницька Людмила Іванівна і Таранов Андрій Володимирович – члени комісії. Постійна комісія з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту. Старостенка Ганна Вікторівна – голова, Паладій Сергій Володимирович – заступник голови, Шульга Наталія Іванівна – секретар, Васильчук Вадим Васильович, Гончаров Олександр Володимирович і Стрижов Дмитро Сергійович – члени комісії. Постійна комісія з питань власності. Антоненко Леонід Васильович – голова, Конобас Максим Петрович – перший заступник, Свериденко Ганна Вікторівна – перший заступник, Діденко – заступник голови Ярослав Олександрович, Артеменко Сергій Вікторович – секретар. І члени комісії: Андрієв Андрій Сергійович, Буділо Михайло Михайлович, Вахіль Юрій Володимирович, Іщенко Михайло Володимирович, Калініченко Дмитро Юрійович, Сторожук Вадим Павлович. Постійна комісія з питань житлово-комунального господарства та паливо-енергетичного комплексу. Бондаренко Володимир Дмитрович – голова, Ноздря Вадим Ігорович – перший заступник голови, Дігтярьова Лариса Вікторівна – заступник голови, Кутняк Святослав Вікторович – заступник голови, Тесленко Павло Петрович – заступник голови, Костюшко Олег Петрович – секретар, Багатов Костянтин Володимирович, Гордон Дмитро Ілліч, Грушко Віктор Валентинович, Гоманенко Валерій Леонідович, Манойленко Наталя Вікторівна, Негрич, Онуфрійчук Вадим Михайлович – члени комісії. Колеги, така кількість рекордна в комісії з питань житлово-комунального господарства дає надію на те, що житлово-комунальне господарство в нас в Києві буде виходити з того критичного стану, в якому воно перебувало. Наступна – комісія з питань місцевого самоврядування, регіональних та міжнародних зв'язків. Березніков Олександр Іванович – голова, Бохняк Володимир Ярославович – заступник, Криворучко Тарас Григорович – секретар, а також Гусовський Сергій Михайлович – член комісії. Постійна комісія з питань дотримання законності, правопорядку та боротьби з корупцією. Бондарчук Олег Володимирович – голова, Шаповал Анатолій Анатолійович – заступник голови, Осадчук Андрій Петрович – секретар, Сиротюк Юрій Миколайович і Омельченко Олександр Олександрович – члени комісії. Також постійна комісія з питань екологічної політики. Яловий Костянтин Володимирович – голова, Пилипенко Сергій Олександрович – заступник голови, Новіков Олексій Олександрович – секретар, Антонова Олена Юрійовна – заступник, Москаль Денис Денисович, Пензеник Олеся Олександрівна, Мірошниченко Ігор Михайлович – члени, і, перепрошую, Сандалова Ганна Олександрівна – заступник голови. Постійна комісія з питань охорони здоров'я і соціального захисту. Гелевей Олег Іванович – голова, Іванченко Вадим Анатолійович – заступник голови, Лобан Юлія Михайлівна – секретар, Кочур Марина Анатоліївна, Крикунов Юрій Володимирович і Пабот Олександр Вікторович – члени комісії. Постійна комісія з питань торгівлі, підприємництва та регуляторної політики. Бродський Олександр Якович – голова, Башлаков Сергій В'ячеславович – заступник голови, Попов Денис В'ячеславович – заступник голови, Ярмоленко Юлія Олександрівна – заступник голови та Овраменко Олена Вікторівна – секретар.
Постійна комісія з питань регламенту і депутатської етики. Макаров Олег Анатолійович – голова. Дідовець Юрій Вікторович – перший заступник голови. Маслова Наталія Васильівна – заступник голови. Опачий Ігор Михайлович – секретар. А також Приходько Наталія Ігорівна – член комісії. Колеги, я зачитав керівний і персональний склад всіх комісій, які ми пропонуємо створити. Всього їх в Київській міській раді буде 14. Я рахую і комісію, яку по традиції очолював секретар Київради по реабілітації, а також 13 постійно діючих. Колеги, на виступ записались Странніков, Павлик, Дідовець, Дрєпін і Бондаренко. Будь ласка, Странніков Андрій Миколайович. Дякую. Шановний Володимире Володимировичу, шановні колеги. Хотілося б внести одну незначну правку до цього проєкту рішень, не змінюючи складу комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту. Хотілося б від фракції рекомендувати Криконова Юрія Володимировича, який очолював в минулому складі і дуже так ефективно очолював цю ж саму комісію, його на посаду заступника. Це питання погоджено, в принципі, з усіма, я думаю, ні в кого заперечень не викличе. Колег, прошу підтримати. Дякую. Колеги, якщо ні в кого не буде зауважень, буду просити це проголосувати як редакційну правку при голосуванні рішення в цілому. Нема зауважень? Будь ласка, Павлик Віталій Андрійович. Володимир Володимирович, колеги, маю певну редакційну правку і просив би змінити назву комісії з питань дотримання законності правопорядку та боротьби з корупцією, привести назву до вимог діючого закону. Закон визначає безпосередньо як запобігання корупції. Боротьба з корупцією була в законі 95-го року. Наразі все антикорупційне законодавство визначається як запобігання корупції. Тому я просив би саме слова, якщо колеги, зокрема, цієї комісії не будуть проти, боротьба з корупцією, замінити на запобігання з корупцією, привести відповідність до вимог закону. Дякую. Дякую, Віталій Андрійович. Колеги, також, якщо немає в залу зауважень, буде пропозиція проголосувати її як редакційну правку. Будь ласка, пан Дідовець. Шановні колеги, я прошу внести зміни в рішення, виключити моє прізвище з постійної комісії з питань регламенту. Свою позицію щодо членства в якійсь комісії я буду писати окремо заяву і розглядати додатково. Колеги, на заяву депутата виключити його кандидатуру з цього складу, я так розумію, що пан Юрій буде визначати, ще в якій комісії він буде працювати, і відповідна заява надійде до регламентної комісії. Будь ласка, Бондаренко Володимир Дмитрович. В цілому представлена система розподілу по квотному принципу між фракціями дійсно була обговорена і збалансована. Ми проводили спеціальні засідання в Батьківщині бюро, і деякі, ну, одна зміна, зокрема, яка тут прописана, нам невідома. Я обмінявся з колегами. Пані Антонова рекомендувала з нами як рядовий член комісії з екології. Яким чином і хто подав пропозицію про те, щоб вона займала посаду заступника, нам невідомо. Ми дотримуємося партійної дисципліни в рамках своїх можливостей. Прошу врахувати це. Володимире Дмитровичу, дуже дякую. Це технічна помилка. Насправді в нас, я зачитав неправильно, в нас заступником і була погоджена з керівництвом фракції самопомочі пані Сандалова Ганна Олександрівна. Я помилково зачитав пані Антонову Олену Юрівну. Тому прошу на стенограму дану помилку врахувати. Заступник в комісії з питань екологічної політики в нас Сандалова Ганна Олександрівна. Антонова Олена Юрівна – член комісії. Будь ласка, Негрич. Шановні колеги, Володимир Володимирович, мою фамілію не зачитали в жодній комісії, прошу уточнити. Шановні,
Шановні колеги, також на стенограму прошу записати пана Негрича до, згідно з його заявою, до постійної комісії з питань містобудування, архітектури і землекористування. Будь ласка, пан Діденко. Колеги, якщо немає зауважень, є пропозиція проголосувати цей проект рішення з усіма внесеними правками, озвученими депутатами. Ставлю на голосування проект рішення за про перелік та склад постійної комісії Київської міської ради 8-го скликання. Прошу визначатись. З правками. Ставлю на голосування. За 86, проти 0, утрималось 13, не голосували 9, рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до розгляду наступного питання про затвердження структури та загальної чисельності секретаріату Київської міської ради. Слово надається секретарю Володимиру Прокоп'єву. Будь ласка. Шановні депутати, відповідно до статті 14 Закону України про столицю України, місто-герой Київ та статті 11 Регламенту Київради, Київська міська рада утворює секретаріат Київради за поданням Київського міського голови. Секретаріат утворюється для здійснення організаційного, правового, інформаційного, аналітичного, матеріально-технічного забезпечення діяльності Київради, її органів, депутатів, депутатських груп, фракцій, сприяння взаємодії з виконавчим органом Київської міської ради. Проект рішення, колеги, розданий вас на руках. Якщо коротко по суті цього рішення, то є необхідність, змінюється час, змінилась у нас кількість фракцій присутніх в Київраді, є необхідність привести структуру секретаріату у відповідність до сучасних реалій. Тому прошу підтримати даний проект рішення. Чи є якісь зауваження? Бондаренко, будь ласка, Батьківщина. Володимир Бондаренко, Батьківщина. Шановні колеги, ми сьогодні отримали також цей документ, якось треба було його більш глибше проаналізувати. Ми бачимо, що немає збільшення секретаріату, це добре в цілому. Можливо, треба подумати над тим, чи нормально в нас функціонує той підрозділ, який забезпечує діяльність депутатів. Це один бік. Нас стало менше фракцій, але вони крупніші. Для того, щоб з ними працювати, ну трошки більше треба зусиль технічного персоналу. Друге, умови роботи кожного з нас повинні бути елементарно забезпечені. Якщо у фракції два десятки людей, вони заходять в маленький кабінет, ну не то, що сісти, а стоять там неможливо. Тому давайте подумаємо всі разом, як розширити елементарно умови для роботи. Я не кажу, нас стало ж менше фракцій, тобто кількість таких кабінетів повинна бути менша, але вони повинні відповідати технічним параметрам для таких фракцій. Прошу зауважити це. Дякую. Володимире Дмитровичу, повністю підтримую вашу позицію. Більше того, в зв'язку з тими аргументами, які ви навели, і підготовлений даний проект рішення, в зв'язку з цим і просимо його підтримати для того, щоб працювати всім депутатам і в фракціях, і в комісіях. Вони могли комфортно, і це була, ця робота була ефективною. Будь ласка, Кузик Петро Миколайович. Дякую. Кузик Петро, фракція «Свободи». Будь ласка, від фракції. Ну, дивіться, колеги, на наш погляд, документ трошки сирий, даруйте за цей вираз. А саме, вказано, що штатний розпис затверджується міським головою, а тут в цьому документі штатний розпис не подано. Штатний розпис – це документ, який регламентує і оплату праці, і кількісний склад, а також можна буде робити висновки про якісний склад. До чого я веду? Наприклад, відділ представників інтересів Київради в судах, з мого досвіду минулого, півторарічного, майже не з'являється на судові засідання. Майже не з'являється. З цього документу ми не можемо зробити висновки. На мій погляд, він не з'являвся, тому що були перевантажені роботою і не було досить цих працівників. А я не можу зробити висновки, чи збільшилась кількість і якісна кількість представників юридичного відділу. Так само є питання по багатьом. Наприклад, відділ з питань запобігання та виявлення корупції.
Ми не знаємо, скільки там людей, але знаємо, що у нас є антикорупційна рада при голові КМДА, є антикорупційна комісія при Київській міській раді, є антикорупційне бюро. Зараз вже нова, вже спеціалізована антикорупційна прокуратура є. Є антикорупційні органи центральної виконавчої влади. А ми не можемо розуміти, скільки людей працюють, в яких відділах, яка в них функціонал, яка... Тому ми пропонуємо не спішити зараз затверджувати, перенести його на найближче засідання і додати сюди штатний розпис, щоб кияни і депутати змогли з ним ознайомитися. Дякую. Пане Петро, також хочу сказати, що всі ваші зауваження є слушними. Єдине, хотів би вам пояснити деякі нюанси процедури. Підставою для затвердження нового штатного розпису буде якраз прийняття нами сьогодні цього рішення. Я свого боку вам гарантую, що він буде підготовлений тільки після консультацій на Погоджувальній раді. Більш того, потім на Погоджувальній раді ми з вами будемо консультуватись перед тим, як винести його на затвердження до перед тим, як його затвердити. Дякую. Віталій Андрійович. Володимир Володимирович, моя пропозиція кореспондується з тією ж пропозицією, яку я озвучив щодо попереднього проекту рішення. Якщо звернути увагу, пункт 6.3 зазначається відділ з питань місцевого самоврядування, регламенту про порядку, я пропоную, та запобігання корупції. Це буде пункт синхронізуватися, в тому числі з пунктом 15, яким визначається окремий структурний підрозділ якраз щодо запобігання корупції. Тому от якраз такої редакційної правки я просив би і ухвалювати. Дякую, Віталій Андрійович. Якщо нема в залі заперечень, то будемо приймати рішення в цілому з такою редакційною правкою. Будь ласка, пан Гусовський. Шановні колеги, фракція «Самопоміч» буде підтримувати цей проєкт рішення, і ми розуміємо, що структура не може бути досконалою моментально. Тому ми розраховуємо, що це буде один з перших кроків, і на найближчу ж Погоджувальну раду буде винесений і персональний склад, і кількісний. Всі питання мають бути розглянуті якомога швидше. Тільки в такому випадку ми готові підтримати. Дякую. Будемо спільними зусиллями робити це якомога швидше і переживати за те, щоб якісний склад секретаріату відповідав тому, які кияни хочуть бачити людей, які відстоюють їхні інтереси в стінах Київської міської ради. Будь ласка, пан Попов. Шановні колеги, шановний голово, Володимир Володимирович, почули вашу відповідь щодо штатного розпису. Тоді пропоную таку технічну правку, що штатний розпис затверджує не Київський міський голова, пункт 4 вирішено, да? А Київська міська рада затверджує штатний розпис. Також, можливо, була б слушна правка і не виключаю, що знайшла б підтримку в залі, але, на жаль, згідно закону ми не можемо прийняти таке рішення. Але я думаю, що з вашими представниками фракції, більше того, ми не обмежуємо Погоджувальну раду тільки головою фракцією, беріть, будь ласка, участь в Погоджувальній раді, приймайте участь у погодженні цього штатного розпису. Я вам беру на себе відповідальність, що ми не будемо його затверджувати, поки не буде погодження усіх фракцій. Будь ласка, Мєліхова Тетяна Іванівна. Мєліхова, Батьківщина. Шановні колеги, можливо розглянути компромісну пропозицію. Пункт 4 викласти в наступній редакції. Київському міському голові затвердити штатний розпис секретаріату Київської міської ради за погодженням з головами фракцій. Дякую. Тетяна Іванівна, ми з вами маємо вже, можна сказати, довготривалу співпрацю, і мені здається, що завжди дотримували слова. І зараз в порушення закону приймати якісь правки в це рішення вже після того, як я вам прогарантував, що ми будемо з вами погоджувати цю структуру і
Я буду рекомендувати міському голові її погоджувати тільки після того, коли ми з вами, як з керівництвом фракції «Батьківщини», її погодимо. Просив би вас вважати це достатньою умовою для підтримки цього рішення. Шановні депутати, ставимо на голосування проєкт рішення про затвердження структури та загальної численності секретаріату Київської міської ради з урахуванням пропозицій. Пропозиції депутата Павлика. Ставимо на голосування. Прошу визначатись. За 81, проти 0, утрималось 13, не голосувало 16 депутатів, рішення прийнято. У нас залишився один пункт, який ми проговорювали. Чотири пункти порядку денного ми пройшли. Різне. Будь ласка, записуйтесь до виступу, якщо є пропозиції. Давай. Будь ласка, Бондаренко Володимир Дмитрович. Володимир Бондаренко, «Батьківщина». Віталій Володимирович, шановний, а також Володимир Володимировичу, закінчуючи це засідання, будь ласка, дайте нам орієнтовно порядок наших подальших дій, зокрема з бюджетом. Чи нам роздадуть якісь попередні матеріали, чи ми отримаємо їх безпосередньо на засіданні і так далі. Тобто я хотів би, щоб ми сьогодні, завершаючи засідання, мали свою ясність на завтрашній день, чи можемо ми збирати комісії, таке інше. От, чи будуть надані нам умови для збору комісії в Київраді і інше. Тобто ясність, як це повинно бути. Дякую, Володимир Володимирович. Я впевнений в тому, що ми зберемось в цьому місці, може бути, не один, а декілька разів, враховуючи те, що зараз ключове наше завдання – прийняти бюджет наступного року і з урахуванням всіх тих викликів і проблем, які зараз існують. І в цьому напрямку, для того, щоб обробити, у нас не так багато часу. Тому я задаю завдання зараз бюджетної комісії негайно зібратись, даю протокольне доручення негайно зібратись і після засідання довести до депутатів всю інформацію, яка у нас є при формуванні бюджету наступного року. Хочу ще раз зробити акцент, що цього в четвер ми будемо збиратись, де будемо обговорювати питання, те, які підняли ви, Володимир Дмитрович, що стосується бюджету, і обговорювати його. Будемо зустрічати після четверга ще як мінімум один раз. Я впевнений, що в кінці місяця ми будемо також приймати бюджет. Ми визначимось обов'язково по срокам проведення комісії, коли у нас буде все вивчено і будемо готові приймати ці рішення, але попередньо можемо сказати, це буде кінець місяця. Будь ласка, Сиротюк, включіть мікрофон. Хочу надати право виступити з трибуни для виголошення заяви. Будь ласка. Шановне товариство, шановна київська громада, прошу не розглядати цю заяву як популістську і політичну, бо вона стосується життя конкретних киян, життя найкращих киян, найкращих мешканців цього міста, тих, хто боровся проти незаконних забудов, тих, хто боровся за зелені сквери, тих, хто боровся проти режиму Януковича, тих, кого переслідував режим Януковича, і тих, кого, на жаль, переслідує нинішня влада. Йдеться про Дениса Поліщука, Андрія Медведька, Володимира Тищенка, Руслана Андрійка, які сьогодні переслідуються нинішнім режимом. І тому ми, фракція «Свобода», закликаємо депутатів Київської міської ради висловити категоричну незгоду із репресіями нинішньої влади проти політичних опонентів через застосування вибіркового правосуддя. Ми засуджуємо численні безпідставні затримання і арешти членів патріотичних організацій та партій, активістів волонтерського руху, учасників добровольчих підрозділів російсько-української війни.
Такі дії нинішньої влади, коли чільні діячі злочинного режиму Януковича не понесли покарання за корупцію, за злочини проти повсталого народу на Майдані, восени взимку 2013-2014 років, в першу чергу за вбивство Небесної Сотні, коли не притягнуті до кримінальної відповідальності сепаратисти та посібники російського агресора в Криму та на Донбасі, однозначно свідчать про контрреволюцію і реванш негідників. На жаль, нинішня влада відійшла від своїх передвиборчих зобов'язань та на виконання вимог Революції Гідності і фактично продовжує антинародні практики режиму Януковича. Штучно гальмуються антикорупційні реформи. Досі не проведена реальна люстрація чиновників, суддів та правоохоронців. Ставленики регіоналів досі займають керівні посади в уряді Яценюка, МВС, судах, прокуратурі. Влада продовжує обслуговувати інтереси олігархів, а її соціально-економічна політика призвела до зубожіння українців. Очевидно, що така політика держави є неприйнятною і має бути змінена. Запевняємо, що на рівні місцевого самоврядування, відповідно до своїх повноважень, ми вживатимемо усіх заходів для того, щоб скоригувати курс держави в інтересах громадян, не допустити реваншу негідників на місцевому рівні та реалізувати вимогу Майдану стосовно повної підзвітності влади громадянам і забезпечення права українців на гідне життя на своїй Богом даній землі. Свободу політв'язням, слава Україні! Зараз Андрій Странніков, будь ласка. Шановні колеги, я інформую просто, що довідково, що завтра в 10-й годині на 10-му поверсі відбудеться бюджетна комісія відповідно до доручення Київського міського голови та секретаря Київради. Тому, знову ж таки, всі бажаючі, будь ласка, приходьте, на ній якраз і буде презентований проект бюджету 2016 року. Але завтра ми будемо його розглядати тільки щодо взяття за основу. І ще буде як мінімум 3 тижні для того, щоб внести відповідні до нього корективи. Дякую. Шановні депутати, оскільки всі питання порядку денного вичерпані, оголошую пленарне засідання закритим і хочу подякувати кожному за роботу.